відомий на весь світ американський журнал, і «Україна на обкладинці», село Ягідне Чернігівської області. Світлина, ось ви її зараз бачите. На першій шпальті цього відомого видання – підвал місцевої школи. Там ціле село провело жахливий місяць в полоні. Окупанти туди зігнали людей. Тримали там 360 людей, і дітей маленьких там, і людей літнього віку. Люди там і помирали від задухи. По 50 сантиметрів буквально було на одну людину місця. Вони там сидячи спали. З березня 22-го року загарбники увійшли в село, де вони вигнали жителів з їхніх домівок до підвалу. З Наталкою Гуменюк ми далі поговоримо, директоркою лабораторії журналістики суспільного інтересу, співзасновниці проєкту «Свідчить Україна». От якраз, Наталю, вітаємо. Хочемо якраз поговорити і про цю обкладинку, і про цю статтю, яку опублікували в «Тайм». Ну, по-перше, вітаю. От колега каже, що це такий журналістський успіх, знаєте, щоб потрапити в «Тайм» і щоб на весь світ була така можливість розповісти те, що тут відбулося. Перш за все, ви коли приїхали туди, от в Ягідне, що побачили? Чи готові були люди свідчити? Що вас найбільше вразило? Тому що я так розумію, що ви були серед перших. Доброго дня. Так, я певно поясню. Да, ця історія може видаватися не такою новою для українського глядача, там перші матеріали з Ягідного, там я робила за кілька днів після звільнення села, але особливість проекту, в якому ми працюємо, «Свідчить Україна», в тому, що ми з командою українських журналістів, міжнародних аналітиків, юристів збираємо також свідчення, які можуть бути використані в міжнародних судах, да, свідчення воєнних злочинів, злочинів проти людяності. І дуже часто ці трагічні історії сприймаються просто як трагічні, погані, сумні історії. Я навіть скажу, що у випадку Ягідного на Чернігівщині там є навіть судовий процес в Україні. Чотирьох росіян визнали там винними, але за інші злочини в Ягідному, за вбивства людей, а не ув'язнені людей в підвалі. Що ми могли довести за рахунок цієї роботи? По суті, такого історичного документу, ми говорили з великою кількістю мешканців села, ми з'ясовували, так, і хто ці росіяни, хто там були. Але головне за свідченнями, тому що ми працюємо з свідченнями очевидців, разом з аналітиками ми могли встановити, що це не випадковість, це не якийсь окремий там батальйон чи бригада. Да? І що ця історія, вона тягне не просто на злочини проти, на воєнні злочини, а гірший щабель, це історія злочинів, ми там вбачаємо ознаки злочину проти людяності. І там в рамках того, як ми працюємо, там чому саме зараз, звісно, річниця річниця російського вторгнення повномасштабного, і тому є, може, трошки більше увага міжнародних ЗМІ, але нам було важливо саме в цьому разі, да, дійсно, в одному з найбільших журналів в світі, в одному з найпопулярніших, і я їм дуже вдячна, що вони значить, визнали, да, жахливість того, що сталося, винесли це на обкладинку, довести, що так, йдеться про воєнні злочини, йдеться про там інший рівень. Я додам також, що нам важливо. Знаєте, там була історія, коли нам людина, жінка, розповіла, що окупанти пропонували жителям Ягідного, коли в них не було туалетного паперу, використовувати, принесли підручники з української мови. Так, так, це є в статті, так, історії. Читала. Так, і знаєте, мені факт мій, коли я вела перемовини з редакторами цього видання, з «Таймс», і говорили, що ця історія має також вийти українською, той факт, що вони сказали, ми опублікуємо цю історію на своїх сторінках українською мовою, також видається в чомусь символічною, в тому, що круто, так, впливове американське видання, одне з найважливіших, зробило. Так, це також і визнання, ну, тобто є практичний наслідок цієї роботи, да, історія села зафіксована для юридичних процесів з додатковими деталями, але так само ось цей символічний вимір, якому коли ми можемо сказати, ніхто не може заперечити, що це сталося, тому що росіяни часто заперечують злочини, да, але в цьому випадку, ну, перепрошую, вже не можемо, ми маємо історичні документи.
Так, я хочу, знаєте, просто зацитувати деякі моменти з цієї статті, просто настільки вони вразили, що там відбувалося, що довелося пережити цим людям. Ну, по-перше, що це село, воно межує з одного боку з Сосновим лісом, з іншого траса Київ-Чернігів. І ось там є 5 вулиць, і з кожної вулиці окупанти, ну, знаєте, я коли читала, це просто, у мене якісь картинки Другої світової, коли ось німці тоді, нацисти, зганяли теж людей, якісь, у когось навіть виникли, читала там обговорення, виникли асоціації, що це якийсь концтабір, таке було відчуття. Зганяли з кожної хати туди в цей підвал. І позаду кожної родини, коли ось вони йшли, в когось навіть там були літні люди, які не могли ходити, хворі, а їх на тачках везли. І позаду кожної родини стояв російський солдат, наставляючи на них автомат. А потім що довелося цим людям пережити? По-перше, що вони там були, я вже говорила, по 50 сантиметрів на одну людину, що там було холодно, але через те, що було так багато людей, було задушливо, щось стікала вода по стінах, і люди сиділи в калюжах, що на 5-й день померла перша літня людина, 92 роки, і не давали поховати. А потім, коли через якийсь час дозволили, то обстріляли похорон, що самі там пили соки, люди на це дивилися, інколи росіяни давали їм сухарі з пайка, привезли тачку нарізаного хліба, хліб був з пліснявою, брудний, але тим не менш матері бігли до тієї тачки, хапали скибки хліба, обтирали і годували дітей, а росіяни знімали це на телефони. Ще мене вразив один момент, перепрошую, я просто хочу поділитись, не всі мають змогу почитати цю статтю в Таймі, з якимись обурливішими такими речами, що привезли пакети з крупами, з макаронами. І люди здивувалися, що це за такий жест доброї волі. А з'ясувалось, що вони розлили солярку на ці мішки. А люди все одно промивали макарони і ось ці з соляркою все одно їх їли. Принизливий був похід в туалет, коли вночі 3 відра стояли на 150 людей. І з підвалу вночі не можна було виходити, виводили раз в день, в туалет лише в день. За цей період з 5 по 30 березня від нестачі кисню, ліків, догляду загинуло 10 людей. Ви вже побачили, який розголос це в світі отримала ця інформація? Я перепрошую, маємо оголосити, що зараз повітряна тривога. Повітряна тривога, зараз маємо попередити, так. Буду вже йти, тому дуже коротко. Так, ми бачимо, що розголос є, і там і цитування, і інші ефіри. Я лише коротко додам, що важливо, що ви це зацитували, тому що коли я сиділа на інтерв'ю з колегою Світланою Славською, вона є автором тексту, там є також і фільм, який ми зробили всередині, і також на сторінках. І я так само думала про Другу світову. Це означає, що ті картинки, які в нас відгукнулися, да, відгукнулися не в мене, у вас так само читаючи. В цьому була і задача, бо багато людей думають, що так, ну там вбивали, приходили, але оці деталі мають значення. Вони мають значення для судів, тому що є правила того, як поводитися з полоненими, як треба їх годувати. І всі ці речі, утримання старих, яких не можна було, яким не давали дихати, те, яку їжу привозили, яку медичну допомогу. Навіщо не давали, вони це зробили? Чому вони це зробили? Наталю, чому вони це зробили? На диво я маю відповідь, бо ми аналізували це. Ми говоримо про те, що російська армія на той час, один з її методів – це безкарність. Один з її методів того, як вони це роблять, да, багато людей шукають якусь системність російських дій. Ой, вони не такі, як німці. Німці були такими організованими. Да? Це означає геноцид, якщо там от робити так само. Російський спосіб ведення війни – це абсолютна безкарність, один з
з цих військових сказав, їх розбили перед тим, перед Шестовицею, коли вони пройшли в Ягідне, що їм дали зелений карт-бланш на безпреділ, зелений коридор на безпреділ. І по суті оцей безпреділ, який дозволяється російським солдатам, і є тим злочином, який скоює. Тому що ми дуже часто думаємо, що ми не можемо встановити російських військових, бо вони всі без шевронів, вони всі з позивними, ми не знаємо їхніх імен. Але це навпаки демонструє те, що Росія не готова розслідувати власні злочини. Вона одразу налаштовує своїх людей таким чином, щоб їх не можна було ідентифікувати. А отже, вона частково визнає те, що вона робить злочинні дії. І це так само є дуже важливим для судових процесів. Зрозуміло. Спасибі, дякую вам за це включення, дякуємо за вашу роботу, яку ви зробили в Ягідному, і що ви доносите це для всього світу, щоб це все фіксувати і не залишити ці злочини безкарними. Наталя Гоменюк, директорка лабораторії журналістики суспільного інтересу, співзасновниця проєкту «Свідчить Україна», була з нами на зв'язку.